дед и баба. Дед сказал: спрячем этот капка. Давай, спрячь его плазы, его на окно. Упал на землю, покатился. Данило старший, йому 8 років. Хлопчина серйозний та урівноважений, мріє стати рятувальником. Я люблю шивати і костюм. Він постійно намагається слідувати за братиком, допомагає йому з іграшками, захищає, підказує, що і як робити. Даня – замечательний мальчик, любить дуже допомагати взрослим персоналу, поручення всякі виконує. Можна ще сказати, що він не конфліктний, а наоборот, він зглажує конфлікти. Любит общаться как с младшими детками, так и со сверстниками. Ну, быстро находит общий язык с детками. Он любит самостоятельно все делать. То есть любознательный и пытается самостоятельно всего достичь, только уже нуждается в помощи, когда уже не получается у него что-то сделать. Молодший Левко, йому 6 років, дуже активний і непосидючий. Він вправно грає з м'ячем, любить розповідати казки та мріє стати поліцейським. Мене звати Лева, 6 лет. У мене є брат Даня. Я з ним дуже учуся, йому 8 лет. Помагає учити мене переміри. Даня вміє читать, писать, пазы связывать. Даня засисает меня. Деется со мной. Лёва более активный, он любит спортивные игры, активные игры на улице, в мероприятиях очень участвуют, на праздники разные. Также эстафеты спортивные любит. Говорил, что мечтает пойти в спорт. Тоже покладистый. Если его попросишь что-то сделать, он это сделает. Ці чудові, добрі дітки із щирим ставленням один до одного та навколишнього світу шукають батьків. Людей, які готові з відкритим серцем прийняти до своєї родини їх обох. Звісно, хочеться, взагалі, в принципі, щоб для них знайшлася сім'я, яка їм подарить ту заботу і підтримку, яка їм не достає. Сім'я, яка, звісно, їм подарить любов, уют, домашний комфорт, что им не хватает, так это этого. И направить их в правильное русло, тогда это будут замечательные детки. Украина и такая паричка, зенка, любит с тоской уйти, ты злая и ты. По поводу усыновления. Хочу обратить внимание о том, чтобы люди приходили, перечень документов мы даем, все мы рассказываем здесь. Поэтому никаких таких больших, как говорят, боже, если пришли к чиновнику, значит, здесь долго будем брать информацию, все остальное. Нет, все зависит от того, как быстро они пройдут медицину. Нужна обязательно справка о несудимости, потому что, вы сами понимаете, они берут деток. Это дети, которые уже пострадали, поэтому, конечно, они должны, детки наши попасть должны в хорошие семьи, чтобы не было проблем. Справка о несудимости, справка о состоянии здоровья. Справка о заработной плате – это обязательно. И какое жилье, где не прописано, где зарегистрировано. Потому что на городском учете стоят только наши городские, николаевские детки, которые здесь были найдены или брошены. И они должны быть прописаны, зарегистрированы только в городе Николаеве. Если регистрации проживают они в районном центре, то тогда занимается служба по делам детей района. Дети усыновляются от 0 до, будем говорить так, до 15-14 лет.
Для людей, що за певних обставин не можуть усиновити дитину, але бажають допомогти і залишаються небайдужими, у Європі та США вже давно існує програма наставників. Україна робить впевнений крок у напрямку впровадження інституту наставництва. А саме у вересні 2016 року Верховна Рада України внесла зміни до закону про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з наставництва над дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування. Наставником дитини-сироти може стати повнолітня дієздатна особа, що опанувала курс підготовки з питань виховання та соціальної адаптації таких дітей та уклала договір з адміністрацією закладу для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Наставництво не вимагає від учасника матеріальних витрат. Ця діяльність спрямована на психологічну підтримку та допомогу у скрутний момент. Місія доволі відповідальна, тому ми звернулися до миколаївців із запитанням, чи готові вони стати наставником для дитини-сироти? Ну, може б, і прийняла б участь, помогла б чимось, може б, якби, що то, якби, там, словом сказати хорошим. Ну, прийняла посильним трудом, в принципі, чим-то помочь. От ігрушками, да? Можу ребенка вещи дати, а так, в принципі, ну, не представляю, чим я можу помочь. Так, да, з удовольствием. А вы? Ну, по педагогии, по образованию, так что там это будет в удовольствие. Так я уже пожилой человек, мне 75 лет. Ну, тем более, у вас опыта много. Ну, просто посоветовать ребенку что-нибудь. Я же это, пусть немножко, которые помоложе люди занимаются этими делами. Я сама выросла в детском доме. Да, поэтому, что я могу сказать? Я думаю, что надо поддерживать это все и помогать. Часто у критичні моменти нас підтримують люди, які опинилися поруч, знайшли необхідні слова. Це можуть бути вчитель, тренер, продавець у магазині, знайомий старшокласник чи сивенька бабуся із сусіднього будинку. Щире бажання порадити може зцілити душу та допомогти вибратися із, здавалося б, безвихідної ситуації. Зустрілися такі люди і на життєвому шляху Віталія Євченка. Голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Сиріт» здолав не лише власні проблеми, а й намагається допомогти іншим. В юності спілкувалися з старшими хлопцями, які как бы, чуть-чуть теж безпризорники, там, да, вони знали, як себе вести, там, как, щоб як-то вижити. И были советы такие, которые на сегодняшний день, вы знаете, очень сильно помогли мне. Помогли мне, чтобы жить в правильном направлении, ну, чтобы вести нормальный образ жизни, стараться быть человеком все время. То есть были такие, причем что эти люди были сиротами сами. То есть они, мы жили так, с течением обстоятельств так получилось, что мы жили рядом и как бы, ну, то есть... Моё детство прошло как бы среди сирот, так можно сказать, хотя я и был домашним ребенком. Дети к нам обращаются, мы всегда их выслушаем, всегда найдем время пообщаться с ними. То есть, я же говорю, у нас в разном направлении, от морального, от моральной поддержки, вплоть все, что мы сможем, то есть мы всегда рады помочь, рады объяснить, рады рассказать. И мы рады, что дети приходят и что все больше и больше детей обращаются. Почему? Потому что... Дети изначально, даже вот, там, первые дети, которые к нам обращались, они не верили даже нам. То есть говорят, мы столько прошли инстанции, мы никому уже не верим. Где-то вот пошли к какому-то чиновнику, им один ответ сказали нет, например, все. Они уже понимают, что мы никому не нужны. И, ну, я их пытаюсь переубедить в обратном, что все равно вы люди, вы такие же самые полноправные гражданины нашей страны. И, всегда я же говорю, если нет, всегда стучитесь в двери, не опускайте руки, где-нибудь вам откроют. И вот они смеются, говорят, да, вот вы нам открыли. Але жодні друзі чи знайомі не в змозі замінити тепла родини. Саме сім'я дає можливість дітям повністю змінити своє життя та повірити у те, що мрії збуваються. У будинку дитини «Червоне сонечко» є своє власне, тепле, лагідне, щире сонце. Її звати Настя. Дівчинці 3 рочки.
Улюблена іграшка – велика лялька, яку дівчинка одягає, годує та для якої влаштовує світські чаювання. Коли поважні гості розходяться і на столі залишається порожній посуд, дівчинка одразу власноруч все обережно прибирає. Не забуває Настя і про домашні рослини. Вона з турботою та любов'ю слідкує за ними. А коли навколо не вистачає яскравих барв, дівчинка впевнено бере червоний олівець та розфарбовує світ у яскравий колір. Не забуває Настюша і про фізичні вправи. Вона дуже полюбляє гратися з м'ячем. Але це командна гра, і їй дуже не вистачає досвідчених гравців. Маленька Настя шукає батьків, які будуть поруч на її казковому шляху перших дитячих вражень та відкриттів, які подарують їй свою любов та турботу. А вона, в свою чергу, наповнить світ дорослих радістю, щирістю та сміхом. Настенька знаходиться в нашому колективі з літа прошлого року. Дівчинка своєобразна, дуже застінчива. Девочка очень нежная, ласковая, хорошая. Очень жаль, что такой ребенок один. Мы, конечно, заботимся о ней, занимаемся с ней, способствуем ее развитию, но все равно ей нужны мама и папа, нужна семья. Я знаю точно, десь за тими вікнами, серед машин, туманів, і дощів, ти йдеш до мене з янгольськими крильцями, несеш у серці сонця промінь свій. Нехай не знаю, скільки тобі років, нехай не знаю я твоє ім'я, але руки твоєї перший дотик, її тепло впізнаю точно я. Можливо, ще не скоро я побачу твою фігуру у своїм вікні. Але не бійся, я не плачу, бо ти зі мною в моїм кожнім сні. Бо ти прийдеш, хоч шлях твій і далекий, бо ти знайдеш мене серед усіх. Обнімеш міцно, скажеш: мій маленький, ось я прийшов, ось я тебе зустрів.